Сім'я – це дерево родини, широким листям на гілях. Це роздоріжжя, де з дитинства життєвий починаєм шлях. Сім'я – це те гніздо, з якого всі пташенята у політ летять. Але догілля того вертаються крізь далеч літ. Щоб знову у гніздечку тому ще побувати хоч на мить, бо що є ще рідніше дому, тож сім'ї ваші бережіть. Не обминайте добрим словом, увагою не обходіть, зігрійте ласкою і любов'ю, або й сльозами окропіть. Так дерево сильнішим стане і буйним цвітом зацвіте, обгорне ніжно вас гілками і корінням глибше проросте.